Відень комфортніший за Київ. Ну Так не можна говорити. Ну що, відень, європейська столиця, Київ, європейська столиця. Я Київ дуже люблю, Київ має свою атмосферу. Київ, Київ прекрасне місто, мене там зв'язано багато ба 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 речей. Відень простой інакший. От і все. Але він ну, там, як... я, не, я не можу так сказати, комфортніший в чому? В тому, що я вам сказав, що я Маю більше свободи, так. Але Київ я люблю, бо це моя держава, це мої люди. Це є, є певне середовище людей, в якому я живу. А Івано-Франківськ сьогоднішній. Мене він вразив, до речі, красиве місто. Красиве місто, для Ки... Київ для мене зараз ближче. Так відверто. Кієв Франківське я люблю. Це місто, де я родився. Але останніх 20 років я провів так. Я вертався в Київ завжди. І, і Франківськ їздив тільки до мами. І... Ви у Відні надовго чи назавжди? Ви хотіли б залишитися у Відні? Я буду, я буду в Україні, однозначно. Ви хочете повернутися однозначно. додому? Дону? Однозначно. Я хочу і буду мати право вертатися в Україну тоді, коли я вважаю це за потрібне. Що я буду приїжджати у Відень, так я буду приїжджати у Відень. І не тільки у Відень.